Слава Україні, друзі! Слава Богу, по-перше, і всім нам, ті, хто з ним, героям, як кажуть, героям України, які полеглі, які сьогодні ведуть боротьбу. Я хотів просто сьогодні поміркувати з вами, той, хто дивиться там, хлопці, дівчата там, дорослі, просто поміркувати з приводу останніх подій, да, в Фейсбуці. У нас є от Верховна Рада, яка сьогодні приймає такі важливі рішення там по Донбасу, там всі це постять, всі це якби намагаються здивувати. Ви бачите, що Верховна Рада що робить? Ви бачите, що робить поліція? Ви бачите, що робить там ще щось? Там якесь намагаються постійно здивувати в інформаційному просторі всіх, привернути увагу, щоб воно було цікаво. Там потім дивляться, скільки вони лайкнули там, скільки перепостили вже, і вже на душі приємно, що стільки-то лайків, стільки-то перепостів. Так, в принципі, можна вважати, що є в цьому залежність якась, так? Але хто, що і для чого робиться це? Для чого? Для чого? Дивіться, дивно сьогодні, що в Верховній Раді приймають такі рішення з приводу особливого статусу Донбасу. Це ж не дивно, правильно? Як може воно бути дивнішим того, що віддають за наказом Москви патріотів України, віддають прямиком в Росію. Не дивніше. Тому це ще один такий маніпулятор, який намагається маніпулювати суспільством. Тут так само приймає участь такий полублагоустрій, полутам якісь непонятні люди, чи то поліція, чи Нацгвардія, як їх назвати, ну називаються там вони Нацкорпус, в якихось там капюшонах, там якихось окупіровці, які там намагаються завдати там шоу, обливши когось зеленкою, для того, щоб також от щось цим показати. І весь цей цирк намагається привернути до себе увагу. Але цей цирк безпідставний, цей цирк взагалі не має ніяких вирішень питання, ніяких взагалі. Він просто ноль. Дивіться, Конгрес об'явив Міністерство внутрішніх справ злочинним. Це не просто Фейсбук, який пише, що от там дивіться, там які злочини. Це Конгрес, на якому були прийняті рішення, були свідоцтва проти цих так називаємих ОПГ. І було прийнято рішення, і прийняв Конгрес рішення, що це є злочинна організація МВС. Тому що тут дивуватися, коли ми бачимо, як вони там роблять відвертий злочин, бо це реальна злочинна організація. І так прийнято було Конгресом. Далі. Ця Верховна Рада, яка намагається сьогодні щось приймати, щось таке видати, сьогодні нам якусь таку, один каже, як ви бачите, я не хочу це підтримувати, але ви послухайте, що вони кажуть, дивіться, а я такий хороший, а вони такі плохі, але ми разом тут в Верховній Раді, да? Так складіть мандати, депутати, скажіть, що це є злочинна організація, нефункціональна, нелегітимна. І я не хочу приймати участь на сьогоднішній день в цьому, я не знаю, як це назвати, в цьому там нараді пекла, яка знищує Україну. Ви ж цього не робите, правильно? Ви кажете, а якщо я скложу мандат, то тут кнопочку буде жати. Хто ж тут чає, ой, та ви що? Та ми не розуміємо, що ви, чому ви не складаєте ці мандати. Що ви думаєте, що Україна вже давно прокинулась і дивляться на вас на сьогоднішній день, як на покидьків, які намагаються один одного звинуватити, а роблять те саме, знищують Україну.
На сьогоднішній день Конгресом було визнано, що ця Рада не є функціональна, вона не є легітимна. Тому, по суті, дивуватися то, що вони там приймають, що особливий статус Донбасу, це не дивно. Це є сепаратисти, це є злочинці, яких треба зачищати. Я вам більше скажу. Прокуратура також була визнана, Генпрокуратура, злочинною організацією. А вам не здається, друзі, що сам Бог якби дає таке свідоцтво, да? Звернути увагу на Конгрес, тим, що спочатку Конгрес вирішує такі питання вами, людьми, українцями, націоналістами, а не притворними штучними ляльками в цих футболках націоналістів, що вирішує про МВС, прокуратуру і про Раду такі рішення. І зараз ми бачимо, як прокуратура здає патріотів, Рада приймає особистий статус. То чи не підкреслює це сам Бог Конгреси своїм благословінням і правдою? Якраз саме це, я вважаю, саме цікаве. І ті, хто там, знаєте, змінив обложку профілю, чи як воно там, світлину, там трошечки убрав Іван Бубенчик, мій президент. У мене питання до вас. Ви дорослі люди. Ви що, не знаєте вам, що, чим зайнятися? Хернєю маєтеся, чи що? Завтра ви поставите собі там Ляшком і тоді президент, і будете думати, о, це правильно, чи іще там і президент, і ще. Я не можу вас зрозуміти, ви поставили, а потім обираєте, що ви хочете продемонструвати цим. Ну, це там такі особистості, не в багатьох, то єдині випадки. Але ж, ну, що це, образа, там, що це таке? Логіки нема. Тому що логіка саме в тому, що йде тільки підтвердження того, що Конгрес був правильний і що він до сьогодні правильний. Ну, що ви дивитеся? На Рустама Ташбаєва? Як він когось образив? Як він щось не так сказав? А по суті, українці, а хто такий Рустам Ташбаєв? Рустам Ташбаєв – це той, хто завдав нам трохи ідеології, посав і Конгресом був як особа, яка була прийнята ну, збирати Конгрес, звати. Не більше. Конгрес захоче, він зніме і Ташбаєва, і мене знімуть, якщо захотять, і Бубенчика знімуть. Ви розумієте, що це є влада, що Конгрес – це є влада. Але нащо знімати людину, яка працює, правильно? Нащо їй перешкоджати, якщо вона розбудовує, якщо вона те, що кажуть, виконує те, що кажуть? Це недоречно. І саме зараз, цей час, будуються легіони УНА. Іван намагається там робити те, що може, поскільку може, і він буде це робити. Від Ташбаєва то, що залежить, він буде робити. І кожен буде давати відповідь, доповідь за те, що він робив. Розумієте? І саме Конгрес, який вже визнав прокуратуру злочину, і це факт, як Боже благословення підкреслене, і саме Раду цю Верховну зрадою, це факт. Це визнання рішення, ви розумієте, це історична подія. Це не в Фейсбуці написати, що дивіться, який безпреділ. Це Конгрес, який прийняв це рішення. Не треба дивуватися. Влада України на сьогоднішній день, яка почалася в обличчі Конгресу, запрошує вас, всіх людей, долучатися до керівництва і вирішувати тверезі, здорові питання. І все. І ще я хочу сказати, це може буде не по темі, але там багато людей, вони типу там про мову, про язик, як би кажуть, яким язиком нам треба спілкуватися, там мову, чи ще щось, спори про це. Скажіть, це моя особиста думка, щоб ви просто розуміли, що російської мови взагалі не існує, її не існує. Є таке київське діалект в українській мові, да?
з Київської Русі. Росії не існує. Є житомирське діалект наречя, да? Є гуцульське наречя горне, є там волинське, є київське, є харківське, є руського, російської мови не існує. Про що можна спорити, коли там спорять? Це взагалом українська мова. А азійська мова там, це не є, взагалі до нас немає ніякого відношення. Ми не розмовляємо на касапській мові. А якщо я говорю по-київськи, то це не значить, що це російська мова. Тобто це є просто таке, правильно, як Сашко Білий казав, це таких людей, які спорять в цьому і намагаються когось повчати, історія їхня на смітнику. Це Сашко Білий казав, це його саме політика така. Тому що вони більше не знають, чим зайнятися, розумієте? Тому так само ці забубони з перевертанням всяких прапорів, там держання так чи отак пальців, чи отак, чи три, чи два, це все є забубони, розумієте? Ці забубони, вони є просто те, що я казав, як вірус, розумієте? Коли йде конструктив розуміння, це є вірус. Тому нам не треба забубони, ми спілкуємося і маємо доєднуватися також і розумом один до одного. Тому, нічого дивного, друзі, я що вам хочу сказати з приводу другого конгресу, який має бути, так? Цей конгрес, який буде вміщати в себе, да, українців, нових, багато людей, які небайдужі до України, який буде фільтрувати всякі такі собі там служби гидотні, ФСБшні, які будуть намагатися, ну, якось, знаєте, от, бачите, Юра, я твердо переконаний в своїх діях, підтримую рішення Конгресу і без сумніву став до лав вона. Я українець, цим пишаюсь. Стас Нечипоренко. Слава Богу, що я також, так само, це мої думки, це 100% кожен українець на сьогоднішній день має так думати. Які можуть бути об'єднання в той час, коли люди не бажають доєднуватися до лав армії на сьогоднішній день, в цей час, коли бачать, що ворог намагається в тилу вже просто знущатися з людей, брати їх в полон. Які можуть об'єднання? Політичні? Які? Художественні, там, мальовничі? Які об'єднання взагалі? Що це за цирк? Є армія, яка вміщає в себе патріотів України, українців, яка закликає на сьогоднішній день об'єднатися в армію, в військо. Оце саме є об'єднання на сьогоднішній день. А яке може бути об'єднання? Чим? Поділити преференції, десь всунутися, сказати, що от там нам також треба тиск создати на там Порошенка чи на опозиційний блок, такий собі орешок нульовий серед лівих і правих, так. Це не є об'єднання, це є просто, знаєте, просто спроба ще раз промахнутися. І нащо нам повторювати це? Саме тому на сьогоднішній день будується УНА. Це саме Ташбаєв, він просто, коли ми тут працювали, хтось щось робив, він вивчав ідеологію і сьогодні просто придав нам це натхнення. Просто робити так, а робити ж там ми маємо, розумієте? Ми ж не можемо сидіти на сьогоднішній день і казати, що от Ташбаєв, що ж ти там нічого не робиш? Чи ти маєш робити? Невже ми ж не з вами не в кіно сидимо, правильно? Не в кінотеатрі. Він робить те, що може. Іван робить те, що може. Ми з вами робимо все, що можемо. На сьогоднішній день, 7-го числа, це в цю неділю, буде зустріч з Іваном. Іван приїжджає, можна з ним поспілкуватися. Це Умань, Черкаська область, і там будуть як і командири, представники Олег Бондар, Куреню Черкаського, і його друзі Монте, всі побратими. І Ярослав, який за Умань сотник відповідає. Там Борис, всі хлопці готуються, всі так само і на Тернопілі готуються, і конгресмени переживають, і все це взагалом іде праця. Вона іде.
Ми розуміємо, що ОПГ не буде, не дасть нам виграти в цих виборах. Хтось цим сумнівається в тому, що нам Іван Бубенчик пройде так чотенько і скажуть, Іван Бубенчик став президентом. Зрозумійте, так, якщо вся Україна взагалом проголосує за Івана Бубенчика, він не пройде. Саме тому, що це є ОПГ, ЦВК, ЗМІ загалом. Все ресурси, як і газ, і електрика, енергія, да, все взагалом, це є в руках ОПГ, як і Нацбанк і тому подібне. Цей ресурс, він просто, вони управляють як просто своєю машиною. Завів, поїхав, ви ж не можете в іншу машину залізти. Але це все взагалом ми з вами. В Тернополі там є Роман Білінський, от задаю питання, хто в Тернополі. Роман Білінський, конгресмен, дуже приємна людина. І ми провели також зустріч в Тернополі, вони готуються також. Там і співали, і старі націоналісти, і рухівці. І якби вони готують також зустріч конгресменів, для того, щоб кожен конгресмен дав доповідь за те, що він зробив після конгресу, які він давав такі собі, знаєте, ну, може дати оцінку на сьогоднішній день. Так як там один конгресмен прийшов, там почав, нічого не робиться, нічого нема, нічого. Ми якби він кажемо, друже, ти може не розумієш, що робиться все. І для того, щоб не було таких непорозумінь, треба збиратися. Це є підстава зібрати конгресменів для того, щоб кожен здав, ну, якісь, дав якісь доповіді за те, що він про, ну, зробив, які. Так що такі питання. Тому не треба дивуватися, я вам хочу сказати, то, що Верховна Рада це мочить, оці шоу, і чи якісь там патріоти, як би вони називалися, там спецкорпус, там, чи нацкорпус, чи ще якісь там. Це все є та сама заїжджена, вже штучно створена гра. Ліміт її вичерпано. Ну що, ми підемо зараз зеленку і облівати когось, мусорку кидати. Та скільки ж можна вже? Накидалися, наобливалися, воно їм ніяк не завадить. І повторювати цю бредотину взагалі нікому не зрозуміло, для чого це є. Нам потрібна кадрова політика, розумієте? Кадрова політика – це тоді, коли ми прийшли, оцей покидьок Аваков, він є вбивця Сашка Білого, заходять до цього покидька, починають його шукати, цей покидьок опять, як завжди, тікає там в Канаду, три дні сидить там, після Княжичів, як він там засів і так сидів. І трубку не брав слухавкою. Верховна Рада чекала і боялася, що а вдруг хтось зараз проголосує, щоб його зняти, а він повернеться, що ж потім буде. Оце така Верховна Рада там. Вся. Це преступники, а то їхній пахан там, який зброю в руках тримає, міністр внутрішніх справ. Розумієте? А люди загинули, постріляли один у одного. З доповіді досі нема. Це є злочинне групування. Саме тому на сьогоднішній день нам потрібна кадрова політика, а не щоб народ уповноважував керівників, виконавчий орган і змінював не кидання в мусорку, просто Авакова там кинули, потім він виліз, пішов опять собі на роботу. На яку нахрен роботу? В мусорку і до Лук'янівського СІЗО. А призначення, легітимізація, саме народна влада уповноважує такого-то, такого-то, там, хай то буде там Рустам Ташбаєв, там, хто би то не був, там хтось із війська, із командирів, із сотників, неважно. Якщо визнають людину досвідчену і дійсно людина знає, справляється, народ уповноважує на якийсь термін зайняти цю посаду і буде дивитися далі, як буде виконуватися обов'язки, як господар в хаті, а не як штучно так якийсь цирк придумати, кудись когось кинуть, він пішов собі, да і все, а потім сказати, ну а як же ж, хоч так. Та ні, так не треба. Треба доводити справу до кінця, а саме конструктивом, армією, ми зможемо довести. Знаєте, ми там спілкувалися з одним людиною, да? Я не буду називати ім'я, без образ. Але він каже, ми там можемо там от зазвати, да, і там щось там буде хтось там робити.
А хто ж то буде там робити, якщо нема кому робити? А коли я, як виконуючий обов'язки командир 2-го центрального легіону, знаєш, у мене є Олег, у мене є там Хара, там є ну, хлопці, які командири, да, яким я даю наказ, і вони його виконують, вони там можуть по місцях це робити, розумієте? Так само і перший легіон, так само і третій, і четвертий, і п'ятий. І нарада командирів, яка може визнавати рішення, до речі, взяти, блокувати там і там. Воно блокується, розумієте? Тому що наказ, він виконується загально всеукраїнський. І люди долучаються, допомагають саме українській народній армії. Тому що це є вірно і це є народна армія. Це просто, взагалі дуже просто. І не стояти, як стояли, пам'ятаєте, патріоти наші, і стояли там, помагали гаїшникам там на блокпостах після цієї, ті правосіки там СБУшникам, ФСБшникам цим допомагали, там намагаясь долучитися якось до них. Ту систему, яку ми мали заграти, засунути, щоб за відповідальність. Оці лідери і ватажки почали допомагати цій системі там, домовлятися з нею. Це є ганьба, що призвела сьогодні до такого кровопролиття і тому подібне. Тому патріоти мають очолювати кадрову, по кадровому рішенню той блокпост, РОВД, МВС, СБУ. І правий сектор, так званий, я вже кажу, як українська народна армія, правильно, не мала, як правий сектор сидів там десь, типу ми там під СБУ чи ще щось, а там, де є ресурс народний, де народ сплачував, де є зброя, де є сила, де є там народ повністю, що влаштовує. Там, де СБУ, три букви, там мають знаходитися патріоти. І получати гроші з Нацбанка, не ФСБ, представники з Москви, доповідачі і стукачі, а патріоти мають по кадровому рішенню з повним уповноваженням і легітимізацією від народу знаходитися в цих кабінетах і очолювати цей апарат. Все просто. Оце для них страшно. Оце зміна, реформа. А той, що нам демонструють якісь сміючіся бородаті такі з приветом, ретаболіловими мозгами там, і куча там оббитися мастями і сказати, що кинути в мусорник і га-га-га-го, то це є просто трошки нехватка в голові. Там взагалом вся ідеологія составляється в 3 тисячі гривень, щоб піти пожрати там курицю і піти позаніматися спортом. Там практично нема взагалі ніякої ідеології. Йому б насрать кого кліпати. Сьогодні українця, завтра, блін, там африканця, там йому насрать. Це є звичайна тітушня, яку примазують нашими тризубами, там на них пишуть, як на бірках там. Кому там, коли єврейські там хрести, а їм просто там пишуть, там тризуб малюють і кажуть, ідіть. Там благоустрій буде там називається, чи там Нацкорп, чи Свобода, чи... Та хто би то не був, взагал. Є хлопці, я не кажу до тих хлопців, які знаходяться, я сам в правому секторі був. Кожен в свободі. Є ж ми ж то з вами є, які нормальні люди. І тому саме нам треба трошки, як вам сказати, от вибачте, хто призначив Білінського в Тернополі? Поки що взагалі ніхто нічого не призначав. Це людина, яка відгукнулася із конгресменів, Олексій, і вона якби допомагає зорганізовувати зустрічі. І він тим саме. Поки що в Тернополі йде, це вже будуть вирішувати більше командир першого легіону, буде вирішуватися це питання. Зараз там ще Рустам підтвердить деякі моменти. І Білінський — це дуже приємна людина, зробив зустріч. Так що поки він не призначений, це просто такий наш центр зв'язку з Тернополем. Так що так. Тому я вважаю, що ми маємо зрозуміти, друзі, що окрім єдиного кандидата Конгресу, і якби нема в нас, і армії сьогодні шукуватися в військо нема можливості. І саме кадрову політику ми маємо проводити. Розумієте,
Так, як же ж, скажіть, будь ласка, як же ж сьогодні подумати, зайти туди? Ви представте, зайти туди, а вони ж там щити, а воно там, воно ж так от будуть і бити, якби. Конечно, конечно. Тому що ви перед собою бачите зорганізованість, да? Хоча перелякано, нікчемно, нічого таку. Вони там пихають якихось солдатиків цих з українців мобілізованих, які перелякані, не знають взагалі, що робити. Так само зорганізовуватися, мати нараду, мати армію, військо. І повірте мені, це набагато більше з нас, з людей, які сьогодні. Ви ж зрозумієте, Україна на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, що ви самі розумієте, вона вже воєнізована. Знаєте, коли наших хлопців хто запрошує там, вони кичуться, що ми в Америку поїхали опиту набиратися. Хлопці, це Америка запрошує вас, щоб від вас набратися опиту. Розумієте? Опита, як би з автомата, блін, рубати псевдобрата. Розумієте? На танках. Як би виживати. Там з автоматом воювати проти танка, як вижити перед цим? Це тільки українці можуть це сказати. Як з палкою можна погнати озброєний спецназ? Це тільки українці можуть навчити. Тому тут військо набагато досвідченіше, чим севдепівські ці сируни, які там на кордонах стоять, там біля кордонів там і трусять якоїсь зброї, насправді даже бояться вступити як в скрижену воду на нашу територію. Це сикуни, яким тільки гахне, вони зразу розбіжуться. Це все Кацапстан, вони їм нема за що помирати. А тому нас і запрошують, але коли беззбройні, вони думали, що ми без зброї, вони нами володіють, так легко з нами справитися. А потім бах, а не так-то легко. Розумієте? Тому ми маємо на сьогоднішній день зорганізовуватися так, для того, щоб дати зрозуміти ворогу, що йому тут не місце, що є нарада. І якщо ми приймемо рішення, то це буде працювати. Це не буде фейком, це не буде лайком простим і погрозою в інтернеті. Це буде реальною дією, як би вона не називалася, антитерористична операція по тилу, як я правильно вважаю, зачистити терористів і злочинців. Так, саме ці терористи на сьогоднішній день, злочинці, це є такий Юрій Луценко, знаєте? Це Луценко, це той, хто самозванець, який називається генпрокурором на сьогоднішній день і видає добровольців, українців видає москалям. Це зрадник, це просто гидотна, вообще потвора, зараженою червоними грошима. Я не знаю, що в нього там, в чому вірус, але це людина, це злочинець. Його треба терміново затримати. І для цього і збирається військо, розумієте? Так само на сьогоднішній день ті ресурси, які ми мали використовувати з вами дуже легко і просто, їм сьогодні спекулюють і продають нам їх. І намагаються нас знищити цим. Це також такі товариші, як Ахметови, Медведчуки і тому подібні тут, які з нас робили якихось ідіотів, а самі просто працівники Кремля. Такі самі, як і Порошенко, Аваков і всі. Це є покидьки, які мають бути негайно заарештованими. Ви розумієте? Але це ж, ви розумієте, треба робити згуртовано, з розумом і з мудрістю. Повірте, в нас є честь, є сила, є відвага, нам боятися нема чого. Ми це робимо і ми це зробимо. А от їм є боятися, вони вже не знають, кого підсунути, цих обоссаних з нацгвардійців десь там вишукують щось, щоб нарядити його як якусь ляльку, типу, щоб він нагадував якусь охорону. Розумієте? Це люди перелякані, вони больні.
Їх треба негайно, терміново затримати. А для цього треба спланованість, покроковість, та, що вже наростає, армія вже росте, будується. І я вам хочу сказати, це не іграшки. А такі, ті, хто, ви от там дивитесь, партії, як там, Правий сектор, Свобода, Нацкорпус, Ляшко, партія там, Народний фронт, там, БПП і всі взагалом позиційні капліни, там, це і Ківи, Шміви, це все є просто одне корито. Я ніяк не переживаю, як і кажуть хлопці, треба єднатися. Да я не збираюся єднатися з лайном. Я призиваю той, хто вступив в той лайно і розуміє, що то лайно, вийти, очиститися і вступити до лав Української Народної Армії. І для нас це побратим. Кожен має право на помилку. Це нічого тут нічого не забереш. Але щоб об'єднувати загал цього лайна і доєднуватися, то ми ж будемо ті ж самі системники і ті ж самі корупційно налаштовані, яка ж наша мета буде. Прикрити дупи зрадникам. Тому дуже важливо ще раз зрозуміти, що вся інформація, розумієте, все, ліміт вичерпано. Стає дуже нецікаво в Фейсбуці. Все вже зрозуміло. Ми розуміємо, що МВС є злочинна організація, з якою треба якось щось робити, бо це покидьки, які намагаються нам нав'язати, що вони тут мають право щось вирішувати. Так само Генпрокуратура прокремлівська. Як нам не соромно сьогодні мати називати своїм органом, апаратом Генпрокуратуру, яка працює напряму, відверто, офіційно на наших очах з тим, хто вбивав наших братів і 200 нам в кожну хату заносили. І матері плакали, і діти сирити залишались, і жони вдови. Що це за, блін, це треба бути такою паскудою, щоб розуміти, наміряти на себе, що ця Генпрокуратура, вона реально його Генпрокуратура. І він, це ж треба бути взагалі безглуздим, таким рабом ще й таким обосраним. Розумієте? Це не наша прокуратура, це не наша, це не проукраїнська. У нас немає Генпрокуратури в Україні. У нас немає МВС в Україні. У нас нема Верховної Ради, зрозумійте, це не наше. Це цирк, який люди хворі на голову, яких вже покарав Бог тим, що він відняв в них розум, глузд. Вони больні, вони скоро почнуть там роздіватися, друг друга щось там робити. Вони там наркомани, там гомосексуалісти, преступники, там злочинці, корупціонери. Це є просто больні люди. І це наша з вами проблема, щоб ви розуміли. І наша з вами проблема, і ми маємо встати, піднятися на ноги, піти і викинути нахрен цих людей, цих товаришей, які сошли з ума, попросити удалиться і відповідати за все, що вони наробили у нас в Україні. За все. Щоб весь світ зрозумів, що в Україні є нормальні люди, які дивляться, роблять оцінку і розуміють, куди їм іти, що їм треба робити, і вони обов'язково зробляться і покажуть всьому світові те, що в нас не будуть придурки керувати і срати нам на голову, вибачаюся, нашим матерям і ще й на труни наших героїв. Тому ми маємо з вами згуртуватися, маємо з вами не падати духом, тому що Бог з нами, а це, повірте мені, ти, який би ти не був, мертвий чи живий, ти постійно живий. То той Бог, який підкреслює на сьогоднішній день Конгрес, який підкреслює на сьогоднішній день ті рішення Конгресу, які були прийняті сьогодні, своїми очима може бачити вся Україна, цю зраду Генпрокуратури, цю Верховну Раду і все взагалом. І Конгрес приймав це рішення, приймав.
це є благословіння. І тому я вірю, що батя так само і з Ванею впорається, то що, якщо його вибрали. Хоча і Ташбаєв, і даже, да, там, і ще хтось, і взагалі люди взагалі, може, і не голосували за нього, правильно? А Ваню Бог і вибрали. І це є Боже благословіння. Тому давайте доєднуватися до цього будівництва. І будемо робити правду разом з вами. І ще раз нагадаю, що 7 числа в Умані, там вулиця Київська, виходить, 97, там будинок є такий, ну там невеличкий, там на, не набагато, там побратим дає, там якраз можемо там всі зустрітися, задати питання, хто хоче побачити Ваню, там і поспілкуватися, там побачити один одного. Може, хтось долучиться, хто чим можемо, будемо допомагати одному одному, розбудовувати далі. Тому що будується армія, і це дійсно. І вони це розуміють, що їм діватися нема куди. У нас є не Верховна Рада, у нас є Конгрес. У нас є не Порошенко, у нас є єдиний кандидат. І у нас нема Генпрокуратури, МВС. У нас є Українська Народна Армія. Тому це дуже класно, це дуже круто. І я всіх вас запрошую, друзі, будувати Україну разом, не звертаючи уваги на тупі піари якісь, на тупі намагання щось зробити, але не без слів не можуть це пояснити, що саме. Тому що це є безглуздість, вона ні до чого не доведе. А коли ви бачите конструктив, ви бачите об'єднання, ви бачите реальну дію, тому давайте будувати там, де є тверезість, там, де є Бог. А там, де є безглуздість, омана, незрозумілість, не йдіть туди. Слава Богу, українці, буду заканчувати. Вон пишуть, дякую вам також, що ви розумієте, от там люди пишуть, дякуємо за правду. Там все це правда. Ви розумієте, що це правда. Це є підтвердження того, що ви розумієте, що це є правда. І конструктив, він сьогодні в Україні єдиний. Є олігархат, який намагається і планує обманути і додавити вже Україну. А є простий такий Іван Бубенчик, який є такий конгрес за ним, знаєте, і є Українська Народна Армія, яка будується. Все, більше нічого нема. Нема ніяких прокладок між цим. І не має навіть бути цих прокладок. І саме тоді ми можемо згуртуватися, прийти, розібратися, поміняти цих товаришів, провести кадрову політику з волею народу і працювати далі вже українцями, конгресом, прийняття рішеннями і всіми нами з вами. Тому слава Україні, слава Богу і всім нам за те, що ми є. Запрошую 7 числа, не забудьте, хто що там, телефони, маячте, виходьте на зв'язок один з одним. Гуртуємося.